Анастасія Міхєєва – викладачка івриту. Виросла в Ізраїлі. Студентка Інституту філології. Викладає іврит в Ізраїльському культурному центрі при посольстві держави Ізраїль. Добрий ранок або бокер тов. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати чарівну мову іврит. Як ви вже здогадались, сьогодні наш урок буде присвячений саме туризму. Тому що, мабуть, Ізраїль – це найпоширеніший та найпривабливіший напрямок для туристів зі всього світу. Там можна знайти цікаві заходи для любителів екстриму, наприклад, в пустелях. Можна знайти також заняття для любителів чогось святого, історії, наприклад, в Єрусалімі або в інших історичних та святих місцях. А ті, хто просто полюбляє відпочивати, можуть з легкістю потрапити на будь-яке узбережжя в Ізраїлі, будь-якого міста, тому що, як ви знаєте, Ізраїль мовається Середземним морем, і будь-яке місто, майже будь-яке місто має виход до моря. Але якщо ви все ж таки наважилися поїхати до Ізраїлю на відпочинок, треба пам'ятати декілька правил. Почнемо з того, що найкращий сезон для того, аби поїхати до Ізраїлю, це навесні або восени. Якщо, звісно, ви не любите сидіти вдома під кондиціонером, тому що дуже-дуже спекотно влітку, температура може сягати до плюс 40 градусів або навіть вище, і дуже висока вологість. І вийти на вулицю майже неможливо. Якщо ж ви поїдете, наприклад, взимку, це грудень місяць або січень місяць, то вас чекають зливи. Погода буде дуже схожа на таку погоду, як у нас в Україні восени. Тому найкраще обирати поїздку саме восени, бо навесні, коли температура комфортна, коли ще можна купатися у морі. Але якщо ж ви поїдете, також треба урахувати, що є в Ізраїлі дуже багато свят, особливо восени та навесні. Якщо ви потрапите в Ізраїль на свято, то пам'ятайте, що мало що буде працювати. Звісно, буде досить багато заходів для сім'ї, наприклад, в великих містах, для дітей. Але аби поїхати з родиною надовго на свята, це не дуже комфортно також. Також пам'ятайте, що в Ізраїлі субота – це святий день, і у суботу майже нічого не працює. Так що якщо ви захочете провести дуже веселий час або плануєте якусь поїздку у суботу – або екскурсію, то пам'ятайте, що ви не зможете потрапити в будь-яке місто. Міста будуть зачинені. Також пам'ятайте, що в Ізраїлі дуже спекотно, навіть взимку, восени та навесні, тому беріть з собою завжди воду, але якщо у вас її нема, люди дуже доброзичливі там, і майже кожна третя людина розмовляє російською мовою, ви завжди зможете попросити. Пам'ятайте також про таке поняття, як кошерність їжі. Ви маєте звертати увагу на те, що не будь-якому ресторані або будь-якому кафе їжа буде не кошерна. Звертайте увагу саме, де ви їсте, тому що ви можете бути розчаровані. Кошерна їжа досить смачна, ніхто нічого не каже, але якщо ви захочете піцу або чізбургер, то ви не знайдете в будь-якому місці, в відкритому доступі. Також треба пам'ятати про одяг. Ізраїльтяни одягаються досить просто, як і всі ми, звичайні люди, особливо в таку спекотну погоду, як в Ізраїлі. Але якщо ви будете їхати до Єрусалима або в інші святі місця, пам'ятайте про те, що треба завжди прикривати ноги, прикривати плечі та голову. Ну, це і так всім відомо. Хочу сьогодні вам представити декілька слів, які вам знадобляться будь-якому туристу в Ізраїлі. Перше слово, звернемо увагу, це слово «мерказ». Мерказ означає центр, саме центр місця, не центр почуїн, саме центр місця. Якщо ви захочете потрапити до центру місця, ви завжди зможете сказати таксі, водію таксі, що вам потрібно до мерказу. Мерказ – це центр. І наступне слово – це слово «рехов». «Рехов» перекладається як «вулиця». Так що, якщо ви запам'ятаєте назву вулиці, ви завжди зможете запитати людей, де «рехов Герцель», наприклад. Так що, також пам'ятайте слово «рехов», але воно буде писатися на вивісках та на різних табличках в Ізраїлі, буде писатися скорочено, тільки дві перші літери – «рейш» та «хет». Наступне слово – слово «каньйон». Нічого спільного з американським великим каньйоном немає. Це слово означає торговий центр. Так що в Ізраїлі дуже багато торгових центрів, там можна і купити їжу, і одяг, і просто погуляти, тому що вони повні чудових місць відпочинку. Каньйон в Ізраїлі – це саме торговий центр.
торгово-розважальний центр. Наступне слово це те місце, де починається подорож кожного туриста в Ізраїлі, де закінчується. Це Намаль Теуфа. Намаль Теуфа означає аеропорт. Є ще одне слово, яке дуже багато людей плутають, це Сде Теуфа. Сде Теуфа – це саме льотне поле невелике. Намаль Теуфа – це міжнародний аеропорт. І всі, думаю, знають Намаль Теуфа Бен-Гуріона. Намаль Теуфа Бен-Гуріон. І останнє слово – це Тахана Мерказіт. Тахана Мерказіт перекладається дослівно як центральна станція, але означає автовокзал. Це також те місце, з якого починаються всі подорожі по Ізраїлю. Так що запам'ятайте, Тахана Мерказіт легко запам'ятати через те, що ми вже знаємо слово «мерказ» – центр, і Тахана Мерказіт – центральна станція. Отже, я вам бажаю потрапити до Ізраїлю, так що готуйте ваші, вже трішки запізно, готуйте чемодани, валізи та їдьте до Ізраїлю навесні. Там ми з вами обов'язково зустрінемось. Всього найкращого і доброго ранку. Бяцляха, велітраот.